Перше, що я хотіла, це взяти автомат і боронити своє місто. Потім знайшлися люди, які сказали, що стріляти може кожен, а слона пильнувати тільки ти. І я зрозуміла, що моє місце тут. В зоопарку я працюю вже 12 років. В таких умовах ми прожили близько 2 місяців. І це було цілодобово, бо робочі з причин поганої логістики не змогли добиратися. Я є кіпером слона, і слон – це дуже така полохлива тварина і дуже чуттєва. Тому доводилось навіть вночі виходити до нього через кожні 2 години, щоб контролювати його стан. Уявити, щоб таку тварину завантажити, це необхідно просто провести підготовку, яка триває не один тиждень. Тобто тварину треба навчити заходити у транспортну клітку, тварині треба препарат, який буде тримати її у заспокійливому стані, щоб вона собі не нашкодила. Тому питання евакуації не ставало так, що от зібралися і поїхали. Тим паче, що у нас є тварини, яких неможливо, яких неможливо просто вивезти із-за того, що вони або возрастні, або своїми розмірами. Просто кажуть, що це олені. Мама! Це верблюд без горбів. Я отримала дзвінок у 5 ранку від своєї родички, яка повідомила, що почалась війна. Але перш за все я подумала так, що треба швиденько з'їздити на роботу. Тварин у мене, якщо по особинах рахувати, 79 і 17 людей в підпорядкуванні. 24-го приїхало 7 людей на роботу, але з них лишилось тільки 3. Я мешкаю у місті Вишневому, це пригород ближній. Син в мене неповнолітній, і я дуже переживала з цього приводу, і вони привезли його до мене сюди. Біжимо у бомбосховище, приходимо, дивимося, як тварини, перевіряємо все. Маємо змогу десь годину поспати, потім знову тривога. Жирафи, на жаль, ці 2 місяці не виходили на двір, коли були бойові дії. Не мали змоги їх загнати, коли повітряна тривога. Взагалі жираф за своєю біологією небагато їсть, але він вибагливий до якості корму і до його складу. Це тварина, яка їсть листя і гілки. Це 5-6 годівель на добу, близько 80 кілограмів корму. Прилітало поруч на Ванди Василєвської, то у нас тут трохи скло повилітало. І у тих 2 ракети, які були біля телевежі, ми їх відчули дуже так нормально, бо збирали осколки по зоопарку. Зранку о 6-й годині вже починається годівля та прибирання тварин. Прибирання обов'язкове, бо ми не можемо залишити їх у бруді, бо це може призвести до захворювань. Навіть сам наш директор Кирило Віталійович возив тачки від слона